зустріли або Афродіту, або українку. Хоча є третій варіант, наш улюблений. Афродіта таки була українкою. Ох, ці вже олімпійські боги. Програма була представлена за підтримки партнера Slot City. Slot City завжди поруч. Тримаємо настрій, тримаємо дух. Сьогодні ранок на Hit FM починався так. У шаленому нічу. Бачите по-своєму. Ви можете почитати далі, а ми просто з них поржем. Львівщина офіційно стала побратимом штату Каліфорнія. Тепер у господинь Каліфорнійщини є менше тижня, щоб помити вікна до Пасхи. А колишній губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер уже свариться за межу городу із сусідами на Самбірщині. Ну вже Львівщина почала переживати, особливо чоловіки. Бо може підійти і сказати, мені потрібен твій одяг. Вулицями Чернівців розгулює лисиця. Очевидці стверджують, що лисиця була дуже сумна, бо так і не зустріла Колобка, який переплутав Чернівці з Черніговом. Я вам хочу сказати, що найкращі Колобки в Черкаській області, особливо після Пасхи, по собі знаю. Ми коментуємо ці новини, щоб ви захотіли їх перечитати і розібратися. Слухайте завтра з 8 до 11. Ігор Шклярук, Юля Карпова, Рома Мельник. Хеппі ранок на Hit FM. Тримаємо настрій, тримаємо дух. Ви слухаєте Hit FM. Hit FM. Тільки хіти.